Дорожнє полотно міжнародної траси М-23 Берегово-Виноградів Велика Копання, загальна протяжність якої понад 40 кілометрів, давно потребувало оновлення, як і всі майже тисячі кілометрів доріг державного значення на Закарпатті. Цього року ми приступили і об'явили тендер від Білока до Копані, де був самий жахливий участок. Неодноразово виникали суспільні напруги, були перекриття цієї траси. Вона дуже важлива для регіону нашого, для Закарпатської області, в тому сенсі, що вона пропускає і по ній їдуть усі великовагові транспортні засоби. Вона в зв'язку з тим, що Берегово не спроможне із-за аварійного моста пропускати. Всі із пункту Дяково, з Вілока весь вантажопотік виїжджає на Н-09. Загалом на близько 30 кілометрах на окремому відрізку від Вилока до Копані, зокрема до стаціонарного посту дорожньої патрульної служби, де вище згадана дорога перемикається з національним шляхом Н-09, інтенсивні роботи. Відбувається поточний середній ремонт. Влаштовано три шари дорожнього одягу, регенерація, вирівнюючий шар чорного щебеневого покриття і зараз вирівнюючий шар дрібним асфальтобетоном А-20. Вартість одного кілометра такої дороги буде приблизно до около 12 мільйонів вартувати. Цього року ми зробили регенерацію, тому що основа була в жахливому стані. Сучасні нагрузки вона вже не витримувала. Її потрібно було укріпити якось. Багато тут, як ви бачили, лівньових каналізацій, багато мостів, труб, які потребували ремонту перед тим, як зробити вже верхні шари. Ця дорога буде завершена в слідуючому році. Йдеться про вирівнювальні нижні шари дорожнього одягу, кажуть дорожники. Завершальним акордом його відновлення стане верхній шар вже року наступного. Тут ще буде з полімер асфальтобетону, так званий ШІМ А-20, який забезпечить дуже високі експлуатаційні характеристики. Джерелом фінансування став державний бюджет. Велику увагу приділив цій дорозі депутат обласної ради Мирослав Білецький, який включив її як найпріоритетнішу дорогу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що роботи у нас вже підходять до завершення в цьому році. Підрядна організація, яка виконує роботи, взяла на себе великі зобов'язання виконати ці роботи в цьому році, маючи розуміння про те, що фінансування на цю дорогу в цьому році не передбачено в повному обсязі. Наразі підрядники виконали робіт на суму 300 мільйонів гривень. Профінансовано 200 мільйонів. Завдячуючи депутатам Верховної Ради, в першу чергу я їм буду завдячувати, тому що вони підхопили цей проект, вони його лобіювали. Це Валерій Валерійович Лунченко, це Василь Петьовка, це Роберт Горват. Вони працюють таку дружню команду постійно на співпраці з Кабінетом міністрів. І, чесно говоря, мало хто вірував. Під час візиту Володимира Борисовича Гройсмана в Закарпатську область ми звернулися до прем'єр-міністра з проханням виділити кошти на ремонт цієї дороги. Він відгукнувся на наше прохання, запевнена в тому, що 200 мільйонів гривень в цьому році буде передбачено на цю дорогу. Ми маємо вже розуміння, що близько 100 мільйонів гривень маємо дефіциту по виконаним роботам. Але ми переконані, що ці кошти до кінця року спільними зусиллями будуть направлені до Закарпатської області і ті роботи, які виконані, будуть в повному обсязі профінансовані. Стартували роботи ще влітку. З 12-кілометрової ділянки від Вилока до Виноградова далі продовжили ремонт від Виноградова до Великої Копані, а це 8,5 кілометрів. Наразі ведеться ремонт у самій Копані, як біля поста, так і по всій центральній дорозі села, з облаштуванням всіх комунікацій та оновленням мостів. Цей проєкт є складовою по логістичному об'єднанню пунктів пропуску Європейського Союзу з основними артеріями України. Реалізація таких проєктів дає можливість Закарпаттю та й Україні в цілому розвиватися. Це залучення інвесторів, це залучення туристів. І взагалі дуже приємно їздити по таких дорогах, яких в нас ніколи не було. Старожили Верхньої Копані пригадують, що дороги були ідеальними лише за часів їхнього дитинства. Транспорта багато. Ями не вспівали латати,
Ну, бо тепер думаємо, що все буде добре. Надіємося, що буде добре. Десятиліття без капремонту призвели до не найкращого стану центральної вулиці. Місцеві в очікуванні змін. Добре, дуже, коне. Як вам казати, то буде вже як благодать буде. Що вже буде, вже не буде, хочемо. То дивіться, які хати були всі залопані, і тепер ще тепер я не можна обновити навіть. Наші підрядчики, які от бачите, виграли цей тендер, це сучасні організації, які вже на ринку знаходяться не один рік. Вони вміють будувати, і ми показуємо і нашому народу, нашим закарпатцям, що є люди, якщо є кошти відповідні, є відповідні організації, які будуть будувати сучасні автомобільні дороги. Окремий відрізок автомобільної дороги М-23, а це той, що проходить через саме місто Виноградів, цього року оминули. Його планують відремонтувати у 2019-му. У самому місті Виноградові є багато інженерних комунікацій. Це каналізування, це водовідведення, це вода, це які зараз, якщо б ми розкопали, то ми б не встигли це зробити. Тому було прийнято рішення доробити цю дорогу, дати можливість проїзду машин. А Виноградово ми обіцяємо, що на другий рік обов'язково зробимо все місто. Через Виноградово пішов потік дорожнього вантажного транспорту, який роздавив всі дороги. Дорога буде хороша від Вілока, від Берегова до цієї дороги, яка зараз вже ремонтується, до центральної дороги М-09. Дорожня реконструкція триватиме і наступного року.